Майже 30 черкащанам діагностували коронавірус за добу. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. У лікарнях області нині понад 500 пацієнтів із COVID-19. Найбільше в Черкаській обласній, а також Уманській районі і міській лікарнях. Нагадаю, в Україні виявили два випадки британського штампу коронавірусу. Він швидше передається від людини до людини, має короткий інкубаційний період – 1-3 дні. А також характеризується високою смертністю. Крім органів дихання, вірус почав вражати нирки, печінку та центральну нервову систему.